Львівщина туристична. У межах букфоруму видали перший мандрівний путівник місцинами мальовничої природи області. А від межі притулок до Мажур став однією з тих точок, які неможливо оминути туристам. Чим особливо від межа оселя та які ще місцини західного краю війшли до так званого навігатору подорожуючого, розкажуть мої колеги. Ведмежий притулок до Мажур для 9 клишеногих став більше, ніж новою домівкою. Тут тварини отримали можливість мешкати максимально наближено до реальних умов. Живуть вони у неозорих лісових вольєрах. Хоча до того, як потрапили до притулку, тварин спіткала нелегка доля. Когось врятували з притравлювальних станцій, а декого визволили з мандрівних цирків. У кожної тварини своя історія. Це не є зоопарк, це не є розважальне місце, це є реабілітаційний центр, де ми лікуємо, тобто реабілітовуємо ведмедів, як і фізично, так і психічно. Багатьох з них є якісь травми. Приміром, це Христина. На перший погляд відвідувачів центру забавляє, коли ведмедиця танцює. Та коли всі дізнаються її історію життя, стає лячно. Бо ж раніше Христю використовували для циркових вистав, там і навчили танцювати. Однак це були не звичайні танці під музику, а на розжарених плитах. Тепер переставляти лапи під музичні ритми для ведмедиці – звичка. Чимало корисного для себе з відвідин притулку почерпнула і маленька Юстина. Ми любимо ведмедиків, я весь час мріяла їх побачити. Я дуже люблю знаходити жолоді і робити з них фігурку ведмедика. Дуже багато цікавої інформації, дуже насправді самі історії є, як звідки потрапили ці ведмеді, дуже сумні, вони вражають. Але добре, що є такі місця і є такі люди, які живуть своєю справою і допомагають таким чином. Допомагають ведмедям. Тваринки доглянуті, ведмедики з розкішним блискучим хутром, за ними доглядають. Ми бачили, як їх годують, ми бачили, з якою любов'ю до них відносяться, як знають про кожен характер, як вони для них є, для працівників цього притулку, вони як рідні. Додамо, що ведмежий притулок до Мажур увійшов до переліку місцин області, які має на власні очі побачити кожен. Усі найгарніші краєвиди Львівщини описали у мандрівному путівнику, який презентували спеціально до ювілейного букфоруму. Ідея його популяризувати такі місця з природніми територіями, національні парки, регіональні ландшафтні парки і такі осередки, як сьогодні ми відвідуємо ведмежий притулок до Мажур. Тираж маленького мандрівного путівника наразі сягає тисячі. Крім того, так званий порадник ви можете відшукати у мережі інтернет. Валерія Паненко, Сергій Хорсон, «Правда тут».